Сьогодні присягу на вірність українському народові складають 11 працівників поліції Хмельниччини. Нехай чесність, людяність, справедливість, закон та захист громадян стане пріоритетом вашої служби. Я усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського, та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Професія поліцейського – це не просто професія, це в першу чергу покликання, яке потребує працювати 24 години на добу. Ви будете приймати складні рішення, які будуть впливати на людські долі. Ви будете захищати життя і здоров'я людей. Ви будете забезпечувати порядок на вірній вам території, протидіяти злочинності. Я впевнений, що ви свідомо зробили свій вибір. Я впевнений, що ви не підведете ні колектив, в якому будете працювати, ні в першу чергу самого себе. Я щиро ще раз вас вітаю. Бажаю вам міцного здоров'я, добра, професійної вдачі і нових звершень на благо нашого народу України.